З Днем Незалежності, розвиток питання та перспективи про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні у випуску дивіться про таке. З Днем Незалежності, 28 років народження країни. Сміттєвий колапс. На Виноградівщині нема куди вивозити відходи. Відновлення закладів освіти, незабаром початок навчання. Розвиток футболу, Закарпатті серед кращих. Час збирати врожай, плантації налиті сонцем. Також сьогодні про перспективні плани та інвестиції, про надходження, євромаркування та вітання з Днем Незалежності, який святкуємо цими днями. 24 серпня 1991 року, рівно 28 років тому, Верховна Рада України ухвалила історичний документ виняткового значення для долі українського народу – акт проголошення незалежності України. В ньому зазначалося, цитую, «Виходячи із смертельної небезпеки, яка нависла над Україною у зв'язку з державним переворотом в СРСР 19 серпня 1991 року, продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні, виходячи з права на самовизначення, передбаченого статутом ООН та іншими міжнародно-правовими документами, здійснюючи декларацію про державний суверенітет України, Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки урочисто проголошує незалежність України та створення самостійної української держави України. Як все було, згадаємо без коментарів. Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою. На Закарпатті вже добра традиція зустрічати світанок незалежності в Ужгороді з першими променями сонця – молитва за Україну. Світанок Дня Незалежності Закарпатський народний хор зустрічає молитвою з 2014 року. Кожен раз у новому місці. Хористи обирають різні пісні, але є незмінними елементи. Це молитва за Україну і «Отче наш», яка цього року звучала одразу 9 мовами. Отче наш, іже єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствоє Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі і на землі. Хліб наш насущний даш нам нести, і остави нам долги наші, якож і ми оставляємо должником нашим. І не веди нас в іскушення, но ізбави нас від лукавого. За мир і спокій в Україні спільно молилися священики різних конфесій. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших, благослови нашу, тобою дано нам земну вітчизну і державу Україну. Миру, долі та щастя їй дай. Після співів на площі перед собором затанцювали. Автентичні танцювальні постановки представили самодіяльні колективи із Латвії. Коли сонце вже встало, під передзвін дзвонів собору хор заспівав державний гімн України. День прапора та День Незалежності стали справжнім святом для кожного громадянина нашої держави. Люди святкують щиро, без примусу, пишаються вишиванками та своєю країною і вірять, разом здолаємо всі труднощі.
розпочали церемонію урочистим підняття державного прапору України. Право підняти один з головних символів незалежності надали ветеранам АТО. Церемонію підняття державного прапору України розпочати. Слава! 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 Державні символи України мають велике значення, особливо в часи, коли країна відстоює свою територіальну цілісність. Прапор – це символ, який ідентифікує нас як націю, це є символ нашої єдності, це є символ державності. І тому ми з великою повагою відносимося не лише до цього свята, а взагалі до цього символу, який, я вже сказав, робить українця Україною. Ми гордимося нашим прапором, з цим прапором наші бійці і дотепер захищають кордони наші на сході. З цим прапором наші бійці йшли в бій. Цей прапор символізує і свободу, і багатство, і міцність нашої держави. У спільній молитві біля пам'ятника Героям Небесної Сотні присутні згадали всіх тих, хто віддав своє життя за Україну. Та я молить спастися душами. Особливо важливо це свято для захисників України, які обороняли східні рубежі нашої держави. Вже 28 років ми виборюємо нашу незалежність, і це не легким шляхом воно дається. Воно кожен з нас має зрозуміти, що не в простий час ми живемо насправді, і коли кожен з нас думає, що ми зробили для країни, то ми мусимо розуміти, що безпосередньо ми творимо зараз історію. Символи держави необхідно берегти, ними варто пишатися. Я вітаю всіх тячівців, мешканців Тячівщини, Закарпатської області, всієї України з нашим чудовим святом Днем Прапора і наступаючим днем 28-ї річницею Дня Незалежності України. У нас є такий чудовий прапор, якого кожен українець повинен цінити, дорожити ним і пишатися ним. Дякувати Богу за все, що в нас є, що в нас є. І молімося за нашу Україну. Дуже добре, треба тримати нашу Україну в руках. І до інших подій голова Закарпатської обласної державної адміністрації Ігор Бондаренко підписав розроблений фахівцями ОДА проект перспективного плану формування об'єднаних територіальних громад Закарпатської області і скерував документ до обласної ради для його розгляду і схвалення на черговій сесії. Проектом перспективного плану пропонується створити на Закарпатті 40 громад з урахуванням і тих, що вже існують. Так, в Ужгородському районі передбачено, що окрім Баранинської створиться ще три – Ужгородська, Чопська та Середнянська. На Перечинщині, окрім Перечинської, в проєкті зазначено ще одна ОТГ Порошківська. Три ОТГ передбачено створити в Великоберезнянському районі – Великоберезнянську, Костринську та Ставнинську. Чотири об'єднані громади мають бути в Мукачівському районі. Окрім громади з центром Мукачеві, тут планують створити також Ракошинську, Чинадіївську та Великолучківську. У Свалявському районі, окрім Полянської, запланована ще одна ОТГ з центром у Сваляві. Так само дві об'єднані громади передбачені в Воловецькому районі – Воловецька та Жденіївська. Три ОТГ на Міжгірщині – Пилипецька та Колочавська і Міжгірська. У Берегівському районі дві об'єднані громади – Берегівська та Батівська. У Виноградівському районі – Виноградівська, Королівська та Пейтерфолвівська. В Іршавському районі наразі діє одна ОТГ з центру місті Іршаві. Окрім неї, в проєкті перспективного плану вказано ще дві – Селецька та Білківська і Довжанська. Так само чотири ОТГ передбачені в Хуському районі – Вишківська, Драгівська, Горінчівська та Хуська. В Тячівському районі наразі існують дві об'єднані громади – це Тячівська та Вільховецька. Окрім них, в межах району планується створення також Солотвинської, Дубівської та Ущорнянської громад. У Рахівському районі проєкт перспективного плану передбачає створення Ясінянської, Великобичківської та Рахівської об'єднаних територіальних громад. Громади Закарпаття мають найближчим часом отримати 21 мільйон субвенцій на соціально-економічний розвиток. На засіданні уряду 14 серпня прем'єр-міністр Гройсман доручив Міністерству фінансів спрямувати громадам у серпні-вересні кошти субвенції на соціально-економічний розвиток окремих територій. Згідно з цим дорученням, громади Закарпаття отримують понад 21 мільйон гривень. Найбільшу субвенцію отримає Рахівщина – майже 5 мільйонів гривень, Мукачівський район отримує 4 мільйони гривень. З повним переліком призначених субвенцій можна ознайомитися на офіційному сайті уряду.
22 серпня в залі засідань Воловецької районної державної адміністрації відбулась зустріч голови обласної адміністрації із заступником міністра економічного розвитку і торгівлі України Михайлом Тітарчуком, представниками турецької компанії «Гуріс», товариство «Атлас Воловець Енерджі», керівниками Воловецького та Свалявського районів щодо будівництва сучасних вітрових електростанцій в Закарпатській області. У зустрічі взяли участь директори департаменту залучення інвестицій Мінекономрозвитку Ірина Новікова, керівники структурних підрозділів облдержадміністрації, експерти, голови селищних та сільських рад Воловецького та Свалявського районів. Представники турецької компанії-інвестора інформували учасників про власний досвід будівництва вітрових електростанцій. Керівництво Воловецького і Свалявського районів довели до присутніх значення цього об'єкта для розвитку районів та висловили надію, що реалізація значною мірою прискорить позитивні зрушення як в економічній, так і соціальній сферах району. Голова Закарпатської облдержадміністрації Ігор Бондаренко висловив підтримку керівництва ОДА щодо залучення інвестицій у гірські райони Закарпаття. Підсумовуючи результати зустрічі, заступник міністра економічного розвитку звернув увагу присутніх на те, що в цей час в Україні, як і в всьому світі, проводиться запекла боротьба за інвестиції, і головним завданням окремих районів України, так і держави загалом, є донести свою інвестиційну привабливість. Тим часом, що робити зі сміттям, не знають на Виноградівщині вже майже місяць. Для місцевих жителів це проблема номер один. Через те, що полігон, який знаходиться в районному центрі, переповнений, сміття тут не вивозять вже кілька років. Однак за минулі роки його вивозили до Мукачево. Наразі в місті над Латорицею вирішили договір розірвати. Місцевим залишається тільки гадати, чому. Ну і нагадаємо, коли постала проблема з вивозом сміття в минулому та за минулому роках, його вивозили до Мукачівського полігону, адже з Мукачівської ратуші погодились приймати відходи з Виноградівського району. Мовляв, міського полігону вистачить ще на десятки років, а то й більше. Ну зараз договори розірвані. Що це вилилось, далі мої колеги. Гадіть на тису, поникайте, що на тисіся робить. Свалка віддихає біля тис. На межі екологічної катастрофи може опинитись Виноградівщина, якщо й далі з населених пунктів не вивозитимуть сміття, кажуть жителі району. Вже майже місяць побутові відходи їм доводиться зберігати вдома. Та ті, хто не такий свідомий, викидають просто неба на узбіччях, берегах рік та в лісі. У нас, наприклад, проблем не було. У мене немає малесеньких дітей, що там, знаєте, памперси, то не можна палити. А ми своє сміття там збираємо та потім палимо вдома. А що робити? Дуже погано, бо засмічують, да, і тису наше середовище. Ми ж тим дишемо. Свідомі жителі району органічні відходи закопують, паперові спалюють, пластик збирають у мішки та поки тримають вдома. Що бумагу палимо, остальне в яму та тихо гниє. То, що є таке органічне, то уношу нагнуть. Все, що поки що вдома стоїть. Що поки що нічого не придумано. Папір'я палиться, остальне зберігається. Поки мусорище не набити повністю, далі міха, далі я не знаю, що буде. Щось будемо думати. На підприємстві, яке в районі займається вивезенням твердих побутових відходів, кажуть, головна причина ситуації, що склалась – відсутність місця, куди можна було складувати сміття. І 6.08 цього року був останній день, коли ми вивозили сміття із Виноградівського району до Мукачівського полігону, яке належить комунальному підприємству «Чисте місто». Тобто у нас 6 числа закінчився договір. Цей договір з їхньої сторони не був продовжений. Про те, що відходи не будуть вивозити, селян попередили. Зараз контейнери стоять у подвір'ях, вже битком набиті сміттям. Попередили людей, що не будуть тимчасово приймати мусор, тому що немає місця, куди його вивозити. Поки що тримаємо, багато не маємо сміття, стараємося, щоб... Жителі району сподіваються, ситуація найближчим часом зміниться. Та глобальне вирішення проблеми бачать у будівництві сміттєпереробних заводів. Переробний завод би треба. Зробити переробний завод, був то класи, якось переробляти. Питання будівництва такого об'єкту в районі вже піднімали, однак довести справу до логічного завершення так і не вдалося. Була у 2010 році, коли перший раз інвестор звернувся до районної ради і райдержадміністрації, винайшли земельну ділянку площею 35 гектарів, це було біля Анока. Були закладені дуже величезні кошти, були вкладені в технічну документацію, у проведення експертної оцінки землі, але громадськість Анока не дала можливості там побудувати переробний завод. Також було запропоновано відвести ділянку під полігон між селами Широке, Букове та Онок. Однак і тут місцеві громади висловились проти, тож зараз шукають інші шляхи вирішення ситуації.
Ми звернулися до всіх, до кого можна було. Ми готові будь-яку пропозицію розглядати, яка таки є. Ми звернулися до районної ради, ми звернулися до райдержадміністрації. Питаються вивчити колег своїх із інших районів, якусь практику, як вони з цим. Це не тільки проблема Виноградова, це проблема, мабуть, якщо не всієї України, то Закарпаття 100% в сусідніх районах. Також на підприємстві додають, багато людей готові до співпраці. Селяни телефонують та вносять свої пропозиції, як боротися зі сміттям. Найактивніше це Сасово, Чепа, Королево. Люди дзвонять і пропонують там, давайте те попробуємо, Фанчикову ще дзвонить. Саме перше подзвонили представники із Сасова. Бо для них тиса, там дітки, і вже, каже, на обочини почали вивозити мішки, і громадські села, вони дуже цього проти. На якому етапі вирішення проблеми, і чи є хоч якісь для цього шляхи, ні очільник Виноградова, ні керівництво району коментувати не захотіли. Тож скільки ще селянам доведеться зберігати відходи вдома, поки питання відкрите. Місцеві на Виноградівщині задаються питанням, чи не знущається з них влада під керівництвом єдиного центру у Мукачеві. Нагадаємо, минулого року там так само сміттєвими питаннями шантажували жителів Ключеро, коли ті відмовились приєднуватись до Мукачевської громади. А на сесії 22 серпня у Мукачеві йшлося і про сміття, і про приєднання. Тож сміття з Виноградівщини на Мукачевський полігон відтепер вивозити офіційно не можна. 22 серпня на сесії міської ради депутати Мукачевської міської ради заборонили ММКП «Чисте місто» здійснювати прийом та захоронення твердих побутових відходів від підприємств, організацій, установ, які не розміщені на території міста Мукачева та Мукачевського району. Вже на наступній сесії заслухають і доповідь про діяльність Мукачеводоканалу та обговорять питання будівництва ЦНАПу. На сесії цього четверга проголосували і за утворення старостинських округів Мукачевської міської об'єднаної територіальної громади. Також депутати надали згоду на добровільне приєднання Дерценської територіальної громади села Дерцен до Мукачевської міської ОТГ. Старостинські округи з центрами осіддій Новодовидково, Лавки, Нижній Коропець, Павшино та Шенбор. Також покладаються виконувати обов'язки відповідних старост даних сіл. Та також визначаються адреси, де знаходяться адміністративні будівлі, робоче місце, виконуючі обов'язки старост, відповідні громади. На зарплату бюджетникам в місцевих бюджетах Закарпаття не вистачає коштів. З 1 вересня 2019 року Кабмін підвищив на 10% посадові оклади педагогічним працівникам, оплата праці яких здійснюється за рахунок місцевих бюджетів, яким не підвищені посадові оклади у минулому році. Йдеться про педпрацівників закладів дошкільної, позашкільної, професійної освіти та інших педагогічних працівників, окрім тих, заробітна плата яких фінансується з освітньої субвенції. Найбільший обсяг незабезпеченої потреби на оплату праці з нарахуванням є у Міжгірському та Воловецькому районах. В окремих селах не виплачена зарплата ще за березень. А в селі Буково Виноградівського району ще й за лютий. В той же час при незабезпеченій потребі в коштах на оплату праці з бюджетів районів спрямовуються кошти на першочергові видатки. Чимало різних нюансів повинно бути враховано до початку нового навчального року, та в Тячівському районі вже всі школи готові до прийому учнів. Як саме готуються до навчального року та які надходження з Державного фонду регіонального розвитку Тячівщина отримала на освіту після звернень народного депутата України Василя Петьовки, дивіться далі. Згідно з документами, в Тарасвянській школі буде навчатися 1250 учнів. Підготувати всі шкільні кабінети для такої кількості дітей нелегко. Та керівник навчального закладу разом з технічним персоналом плідно працюють над цим, не покладаючи рук. Загалом у нас 45 кабінетів. Є такі кабінети, які ми використовуємо для поділу учнів на групи. Це інформатика, українська мова у нас іде поділ, англійська, німецька, тобто іноземна мова. Групи продовженого дня у нас функціонують. Дуже приємно бачити, в яких школах працюють громади, тому що я бачила, що директори практично таким не займаються ремонтами і так далі. Це є відповідні фахівці, муляри і так далі. А це все, що ви сьогодні бачите, ми це все робили за рахунок, руками технічного персоналу. Співпрацюючи із державою і з батьківським комітетом, школа активно готується до прийому початкових класів, охоплюючи всі потреби як батьків, так і дітей. У цьому році ми сформували 4 майбутніх перших класів, зібрана документація, оформляються особові справи, а також оформляються приміщення, де будуть навчатися дітки. У 7 кабінетах замінено вікна. Школа потребує заміну вікон, як бачите, ми стараємося рухатися у сучасному напрямку, але наразі питання вирішується.
документи подані на експертизу, і це нам необхідно. Хочеться, щоб все-таки встигла держава поміняти ці вікна, бо загалом батьки на це дуже велику увагу звертають. Велику допомогу нам надають також і батьки. Наприклад, цей клас зроблено майже з нуля, батьки замінили підлогу, зробили, створили уютний, затишний клімат у класі, щоб діткам легше було привикати до школи, до нових обставин. За це батькам велика вдячність, бо самим зробити ремонт у класах на даний час важко. Звернули увагу і на першочергові потреби. Почали вводити зміни в їдальні. Оксана Грицик зауважує, що харчується тут лише учні молодших класів. Та вона обов'язково зробить все можливе, щоб і діти старших класів на перерві мали змогу прийти пообідати саме сюди. Оновлено шкільну їдальню, де замінено і столи, і стільці для учнів. Працюємо в тому напрямку, щоб було різноманітне меню для діток. Звісно, 8,50 – це ціна не така, на яку б хотілося, щоб дітки наші харчувалися. Але я думаю, що нашому керівництву і владі варто про це подумати. Також в усі школи Тячівського району були закуплені нові одномісні стільці і парти. Провели нове освітлення, не забували і про робоче місце педагогів. Комфорт під час навчання на першому місці. Багато допомоги надала на нашій школі держава. Були надані меблі, парти, вчительський стіл, стілець. У майбутньому нас повинні забезпечити також ноутбуками, проекторами, принтерами, ламінаторами. Це все має бути в короткому часі нам надано. Згідно медичного огляду, ми побачили, що наших діток досить поганий зір. Тому особливу увагу було звернено на заміну світильників і світлозбереження у кабінетах, щоб таким чином зір не погіршувався. Дітки, звісно, нормально проходили медичний огляд і все в нас було добре. У школі оновилася робоча апаратура, нові комп'ютери, проектори, інтерактивні дошки. Навіть провели загальнодоступний Wi-Fi для максимального полегшення навчального процесу. Тепер інформатику ввели в початкових класах від 1 класу до 11-го. І для менших класів у нас завезена нова сучасна мебель. Освітлення поміняли, ремонтні роботи проводилися. Тобто все для вдосконалення класу, для вивчення інформатики, для діточок підготовлено. Закуплено комп'ютери, які будуть використовуватися у кабінет біології, хімії, фізики, українська мова, література, математика. Всі ті кабінети, які нагальні, дійсно виконують свою функцію наразі. І закуплено у комплекті кабінет математики, який почне свою роботу з 1 вересня 2019 року. Не забували і про позашкільне дозвілля. Підготували нові робочі місця, повністю укомплектували робочий штат. З 1 вересня на теренах школи працюють безліч гуртків та секцій, щоб дітям було чим зайнятися після уроків. Ми бачимо з року в рік, що діти мають тягу до танців. У нас якось не було ні спеціаліста, ні можливості. В цьому році ми цей гурток вводимо. З 1 вересня на базі школи буде працювати танцювальний гурток. А також іще бачимо, що діти дуже захоплюються різними комп'ютерними програмами, складають різні інтерв'ю. Це все бачимо у новітніх технологіях і хочемо їх спрямувати у такому руслі. Тому практично 1 вересня вводиться такий гурток, воно буде практично вести вчитель інформатики, який займається програмуванням. І практично з 1 вересня вони вже будуть працювати. Проводять останні перевірки, прибирають коридори та класи, закуповують вугілля, щоб вистачило на весь опалювальний сезон. Можна з упевненістю сказати, до початку навчального року Тересвянська школа абсолютно готова. До слова, на Тячівщині за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку, які отримали за сприяння народного депутата Василя Петьовки, реконструюватимуть ряд закладів освіти. Зокрема, це капітальний ремонт Рускополівської загальноосвітньої школи. Всього передбачено коштів 8 мільйонів 281 тисячі 130 гривень. Реконструкція будівлі дитячого садка в селі Тарасівка, вулиця Жовтнева, номер 143. Для розміщення дошкільного навчального закладу період реалізації 2019 рік.
всього передбачено коштів – 3 мільйони 389 тисяч 577 гривень. Також це реконструкція Тячівської ЗОШ номер 2 по вулиці Партизанській, 26 в місті Тячі. Всього передбачено 13 мільйонів 985 тисяч 128 гривень. Добудова лікарської амбулаторії з перепрофілюванням під навчальний заклад Тернівської ЗОШ перших-третіх ступенів в селі Терново по вулиці Садовій, 63 Тячівського району. Період реалізації – 2019-2020 роки. Всього передбачено 7 мільйонів 950 тисяч гривень. Будівництво дитячого садка на 100 місць в селі Нижня Апша Тячівського району – 3 мільйони 500 тисяч гривень. Будівництво загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів на 500 учнів село Кваси Рахівського району. Період реалізації – 2019-2020 роки. Всього передбачено 4 мільйони 654 тисячі 644 гривні. В освітніх закладах Хущини цього року реалізовують 63 проекти з проведення поточних капітальних ремонтних робіт у школах на загальну суму близько 50 мільйонів гривень. Про це повідомив на своїй офіційній сторінці закарпатський нардеп Валерій Лунченко. Цитую: «На жаль, модернізації навчальних закладів десятки років не надавали належної уваги силами нашої команди. Протягом останніх років справу нам вдалося зрушити з місця. Відтак вдалося зробити капремонт їдальні у Драгові, ремонт фасаду у Крайниковій, капремонт системи опалення Візі, ремонт даху та приміщень в Боронєві. Облаштування внутрішніх вбиралень та заміну вікон спортзали в Горінчеві, будівництво спортмайданчиків у Велятині та Данилові, придбання меблів та техобладнання для їдальні в Копашневі, заміну вікон і дверей в Рокосові, Золотареві та Стеблівці, будівництво шкільної вбиральні в Яблюнівці та ряд інших об'єктів. Нові правила маркування продуктів запровадили в Україні. 6 серпня 2019 року набрав чинності Закон України про інформацію для споживачів щодо харчових продуктів, в якому затверджені норми європейського зразка. Європейська система інформування споживачів передбачає більш жорсткі вимоги до маркування харчів. Точна і достовірна інформація про склад продукту написано має бути все розбірливим і нормальним для сприйняття шрифтом. Аби люди знали, що їдять та чи не шкодиться їхньому здоров'ю, детальніше про євростандарти Ірина Ковальчук. Круасан з начинкою, з ароматом ванілі, молоком, шматочком, шоколад, склад. Тісто, борошно, пшеничне, рослинний жир, пальмова олія, обожнює, цукор, глюкозофруктозний сироп, дріжджі, сіль, стабілізатори. Вже зрозуміло, що багато шкідливих продуктів, які явно не є здоровими і корисними для людини. Чи усвідомлюють люди, що їдять, читають покупці інформацію на етикетках перед тим, як споживати харчі, та на що саме звертають увагу? Ніколи звертати на вже увагу. Ту зметав, то що я далі робити? На термін, на склад також дивлюся. Щоб не було там лишніх є. Ну, не пам'ятаю, правда, зараз там в мене записано, які складники не бажано бачити в складі продуктів. Я читаю етикетки тільки, якщо це новий для мене товар, і я його не розумію. Які небезпеки? Ну, першим ділом це підсилювачі смаку, там той самий глутамат натрію, про який ми всі чули, знаємо, та? Потім усілякі, наприклад, якщо там є продукт з додаванням якогось смаку, ну, скажімо, там, ну, наприклад, сухарики я не їм, там, да, ці всякі чіпси і так далі. Якщо, наприклад, чіпси, а там з додаванням крабу, зрозуміло, що там ніякого краба в тих чіпсах немає. Треба задуматися, що ж ти насправді їси. Продавці кажуть, більшість покупців, а це в основному жінки, звертають увагу на строк придатності, менше на склад харчів. Звертають увагу, звісно. Вже осознаний народ. Виробник має бути відповідати за свій виріб. Дати мають відповідні, а вже продавець має слідкувати за тим. Я така людина, я довірчива, тому я вірю. А як воно на самому ділі, я не знаю. Якщо бажання чи небажання ознайомитися з інформацією про продукт перед споживанням залежить виключно від людини, то зміст, точність, достовірність та доступність даних на етикетці – це відповідальність виробника. Це державні органи мають контролювати склад, процентів, скільки, наприклад, в тій же кубусі має бути процентаж, так? Скільки яловичі, наскільки свинини, скільки курятини, в процентах має бути вказано. А зараз вказують тільки наявність, а в процентному співвідношенні не вказано. А це дуже важливо. То, що воно на першому місці, не означає, що там його 90%, його може бути тільки 50%. Не довіряю, бо там можна хоч що написати. А хто має це контролювати? Хто, як ви думаєте? Напевно, якась спілка споживачів. Люди ж різні, да, в кого що в голові робиться.
Так, я точно довіряю тій молочниці, яка здоїла корову і дала мені банку молока. Бо там я знаю, що там є, так? Коли я там беру натурпродукт якийсь реальний. Але коли це запаковано, замальовано і написано, ну, треба так думати собі, все-таки мати ідею. Один раз можна будь-що з'їсти, так? Але це не може бути якимось системним таким способом харчування. Більш жорсткі вимоги до маркування продуктів харчування, які ґрунтуються на європейському досвіді, запровадили і в Україні. 6 серпня набув чинності закон України про інформацію для споживачів щодо харчових продуктів. Європейська система інформування передбачає максимальний захист здоров'я споживачів, а економічні чинники – другорядні. Фактично, це вихід на новий рівень культури між операторами ринку і споживачами. Основна вимога цього закону – це перше, це не вводити в обман споживача. Якщо ти реалізатор і вважаєш невідповідність вимог цього закону, то таку харчову продукцію ти реалізовувати не маєш права, як і не маєш права змінювати будь-яку інформацію на свій розсуд. Що стосується мікробіологічних властивостей та характеристик і результатів кінцевих після його споживання, як і не має права наноситися на, наприклад, лікарські властивості. Це вже буде трактуватися як рекламування даного харчового продукту. Перелік того, про що має виробник повідомити про товар, тепер практично однаковий у всьому світі. Це насамперед склад, включаючи відсотковий вміст кожного інгредієнту у порядку спадання від найбільшого за часткою компоненту до найменшого. Маса, об'єм, наявність алергенів, склад ГМО, енергетична цінність, термін придатності, умови зберігання та інструкція до використання тощо. Все доноситься маркуванням, рекламою і відповідно супровідними документами. Що таке маркування? Маркування, як ми всі розуміємо, це є описи, слова, графи, що відображаються в товарах і послугах. Графічні зображення, символи, які наносяться на титри даної упаковки. У разі відсутності упаковки вони відповідно супроводжуються документом або якимось повідомленням, або іншими посиланнями, звичайно, на цей харчовий продукт. Фізичний стан продукту повинен відповідати його назві. До прикладу, якщо ковбаса сирокопчена, то вона має відповідні фізичні властивості. Обов'язково, щоб інформація була точною, достовірною та зрозумілою для споживача. Розміщувалася на видному місці розбірливим шрифтом не менше 1,2 мм. Для довідки до цього допускалося до 0,8 мм. Написана державною мовою або містила переклад. Тобто людина має знати, що споживає, і робити свідомий вибір. Що робити, якщо товар є розфасований? Тоді оператор ринку має надати, тому що ми, як споживачі, маємо право на будь-яку інформацію стосовно того або іншого харчового продукту. Якщо це, наприклад, візьмемо борошно, так, то має бути опис проведено на мішку. Якщо буде якийсь інший розфасований товар, то описовий стенд, який стоїть збоку. Що стосується цих заморожених продуктів? От риба, так? Ми купляли і платили за загальну масу, кілограм, так? А зараз цей новий закон він розмежовує, тому що там указується чітко заморожена глазур, якщо вона має, там, скажімо, 500 грам, то ми лише платимо за продукт готовий, тобто за цю рибу саму. Державний контроль за дотриманням вимог щодо маркування продуктів здійснюють працівник Держспоживслужби на підставі закону 2042 про державний контроль харчових продуктів, який вступив у дію 4 квітня 2018 року. Перевірки будуть проводитися як планово, так і з зверненням споживачів. Тобто покупці теж мають повідомляти про порушення, а відповідні служби – реагувати. Передбачає, звичайно, штрафні господарські санкції. Якщо оператор ринку надав недостовірну інформацію, що стосується того харчового продукту, або змінив інформацію на свій власний розсуд, то для юридичних осіб передбачено штраф в розмірі 20 мінімальних і 10 мінімальних заробітних плат. Введено в обману і не показано цих алергенів, які можуть спричинити алергію, що загрожує здоров'ю життю людини, або, скажімо, непереносимість цих харчових продуктів, то там теж передбачені великі штрафні санкції.
Варто додати, законодавці передбачили поетапне введення в дію положень закону про інформацію для споживачів щодо харчових продуктів. Наповно він запрацює з серпня 2020 року. Далі черга за бізнесом. І, звичайно, за споживачами. Адже маємо право точно знати, що їмо, аби дбати чи не дбати про власне здоров'я. Від винограду до гранатів. Закарпаття багате на екзотичні плоди та, мабуть, найбільша їх колекція зібрана на ділянці на схилах Чорної гори. Власниця плантації екзотичних фруктів на Чорній горі у Виноградові розповіла нашим журналістам, які плодові дерева цього року вродили на славу, а для яких це літо стало неврожайним. Про кожен сорт винограда, який росте на цій плантації, пані Наталя знає абсолютно все. Адже власноруч його садила та плекала. Це дуже цікавий виноград. Він японський. Селекції японської, занесений у книгу Гіннеса як найсолодший виноград світу. Це єдиний виноград, який має карамельний привкус. Він дуже популярний, але внизу він ніколи не буде набирати той смак, як тут на горі. Йому треба немеряно сонця. Зараз тут сортів понад 150. Торік виноград вродив на славу, а от цього літа врожай буде вдвічі менший, каже жінка. Свій негативний вплив на виноградні кущі цього року спричинили і хвороби, які приїхали разом із заморськими плодами. А у абрикосів цього року був, як розповідає пані Наталя, просто аномальний врожай. Гілки ламалися. Ми підпирали з помічником, ходили, все підпирали. І потім збирали, но ціни вони не мали, йшли по 8, по 5 гривень, по 10 гривень. Я вже здавала, як підуть, аби звільнити дерева. Та пані Наталя каже, такий закон природи. З року в рік усі плодові дерева дають різні врожаї. То не залежить від садоводів, то не залежить. То земля сама коригує, коли які дерева дають урожай. Земля. Та ця місцина відрізняється від багатьох. По-перше, це схили згаслого вулкану, тож ґрунт тут особливий. По-друге, рослини отримують багато сонця. На цій плантації понад 1,5 гектара зібрана, мабуть, найбільша колекція екзотичних фруктів, які тільки ростуть на Закарпатті – від винограда до хурми та інжиру. Всі вони достигають у різний час. Окрім винограду, зараз тут достигають плоди ківі та інжир. Та така спекотна погода цим екзотичним фруктам не на користь, тож доводиться рослини постійно поливати. Інжир страшно любить вологу. Як тільки починає підсихати земля, він зразу починає скидувати плоди. Корисний цей фрукт, особливо для людей, які мають хвороби щитовидної залози. Зараз достигає вже другий основний врожай цього фрукту. Це майкорисний інжир на Закарпатті. Так як у Закарпатті не вистачає йоду, це наш аборигенний, звідки він взявся, не знаю, сорт. Він тут на Чорній горі росте, цей інжир, інколи і в дикому стані, у тих місцях, де затишно. Дуже багато йоду, його з'їсти можна 5, ну 10 максимально. Ще один фрукт, який дуже любить воду – ківі. За словами пані Наталі, це дуже перспективна культура на Закарпатті. У мене є і чоловіча форма ківі для Хейворда. У мене декілька є сортів. Значить, Хейворд, Бруно і Валентайн плодоносять, а ківі Голд ще не плодоносить. Ну, надіюся, буде плодоносити. Розширяю плантацію ківі. Може похизуватись пані Наталя й своєю хурмою. Врожай з цих дерев можна буде збирати з вересня до листопада. Це хурма французька мускатна. Вона дуже устойчива, морозоустойчива. Вона витримує до мінус 22-23 градуси. Ця вона щеплена на віргінці, може спокійно рости внизу. Вирощувати хурму почала ще років 12 тому, розповідає жінка. Що читала на форумах, на сайтах хурмачів. Чомусь вчилась самостійно на своїх власних помилках. Можна сказати, це єдиний сад на Україні, єдиний у такому кількості хурми і в такій кількості сортів. Отримала сорти, прищепила сорти із Франції, із Іспанії, із Сполучених Штатів Америки, із Нової Зеландії. Ще один екзот, який облюбував собі тутешній мікроклімат – азіміна трілоба. Це досить рідкісне дерево, а на Закарпатті також дуже рідкісне дерево, котре плодоносить, називається азіміна трілоба, латинська його назва, або банан небраски, народна назва, або пау-пау. Воно на смак нагадує банан. І банан, і манго, і я й не знаю, і з привкусом ванілії. Но воно таке м'яке,
І їсти його можна лише тоді, коли воно впаде на землю. Все, якщо знімаєте його недозрілим, воно гіркувате. Не так давно вирішила пані Наталія спробувати вирощувати фісташки. Це фісташка, сицилійська фісташка, дійсно з Сицилії, із схилів Етни. Це дійсно із міста Бронте, вона так і називається. Фісташка Бронте, це жінка. До неї є і чоловік. Чоловіка треба хоча б на 7-8 дерев. Чоловіка. Так що є у мене там чоловік, тут жінка, і буду, хай росте, я буду щепити цю Бронте на киргизьку, а киргизька витримує 30 градусів. Ці кущі доволі примхливі, каже пані Наталія, тому їх вирощування справа ризикована, однак доволі перспективна. Висадила осінню маленькі фісташки, насіяла ці киргизькі фісташки і привезла з Італії сицилійські фісташки щеплені. Фісташкова мука надзвичайно дорога, около десь 900 чи 1000 гривень кілограм фісташкової муки. Вона йде на кондитерські вироби, на морожену. Плоди фісташків на схилах Чорної гори варто чекати років через 5, якщо, звісно, не прокинеться вулкан, сміється пані Наталія. 2022 році, 2023 році вже будуть цвісти фісташки. Да, надіюся. Якщо не запрацює. Удобряє усі свої дерева та кущі пані Наталі лише органічними добривами, тож і плоди вважає еко- та біопродуктом. А ще, каже, велике значення має і відношення до рослини самого господаря. Є симбіоз людини із рослиною. По релігії я буддистка. Для мене рослина – це точно така форма життя, як людина. Точно. І я так точно відношуся до рослини, як до людини. Коли вона мені дасть урожай, я зніму, прийду, поглажу, подякую їй. Головне правило, якому беззаперечно слідує жінка – жити в гармонії з навколишнім світом. З турботою та любов'ю ставитись до всього живого, і тоді сама природа віддячить сторицею. Футбол на Закарпатті стрімко розвивається. На Ужгородщині цими днями відкрили ще одну футбольну академію. Засновник академії футболу Ужгородська районна рада працюватиме. Вона на базі ФК «Минай». Як відбувалось відкриття, дивіться далі. Футбол – це головна подія в спорті. Він це саме цікаве, туди приходять саме більше людей на цей вид спорту. Там самі майстровиті люди. За красоту. Я дуже люблю грати в футбол. Гравая команда, там ми тусуємося. Всі як колектив збираємося і ми так здружуємося, потім ми після футболу іноді виходимо і во дворі граємо з тим же колективом, або ж збираємося где-то. Ну, ми так здружуємося, тому що ми як одна сім'я. Аби привити здоровий спосіб життя, відірвати дітей від комп'ютерів та гаджетів, відкрити і розвивати спортивний талант, а потім пишатися досягненнями футболістів світового рівня, на базі АВК «Минай» створили футбольну академію. Ми відкрили академію футболу при футбольному клубі «Минай». Як ми вже говорили, виховувати поки що ми будемо U15 і U17 віркові категорії. І надіюся, що вихованці нашої академії в майбутньому будуть поповнювати склад основної команди футбольного клубу «Минай». Велике спасибі всім людям, які нам допомогли організувати це все. Коли є інфраструктура, є на чому розвивати академію, то тоді є за цим майбутнє. Від імені Федерації футболу, від імені Івана Петровича, я вітаю вас із такою відповідальною місією, яку ви на себе взяли, тому що це іще одна така важка ніша, окрім клуба, це академія, за цим майбутнє. Ви про дітей думаєте, я думаю, вам віддячить доля. І ще раз вас вітаю і гарно вам дякую. На урочисте відкриття закладу спеціально приїхав Сергій Булеца, закарпатська зірка футболу, гравець «Дніпро-1», чемпіон світу «Ю-20», володар срібного м'яча від FIFA. І не з порожніми руками привіз із собою кубок чемпіонів світу. Начал заниматься футболом с 6 лет. И мне нравится это, я живу этим, можно так сказать, и буду продолжать делать свое дело и любить свое дело. Главное – дисциплина, любить свое дело, работать каждый день, как последний раз, и тогда все получится. Это очень хорошо, когда есть и молодежь будет тренироваться, расти как футболисты, прогрессировать, вступать в U19, дубль U17 и выше. Это, по мне, хорошо для развития футбола.
футбола в Ужгороде. Каждому маленькому футболисту я пожелаю, щоб вони росли, як і займалися любимим ділом. Для юних футболістів це справжня подія та мотивація до успіху. Дітлахи отримали автограф, кумира та фото на згадку. Закарпаття заслуговує на великий футбол, і дуже добре, що на сьогоднішній день Закарпаття представлено командою Ужгороду другої ліги, командою Мінай першої ліги, і, мабуть, болівальники чекають, і команда, що була Закарпаття, як, до речі, було у всіх чемпіонатах України, представлена не в вищому дивізіоні, прем'єр-ліги, але саме головне, що був фундамент. И я уверен, что открытием таких академий это є фундамент. Если нет здоровья, ты никак не можешь стать профессиональным футболистом высокого мирового уровня. Вот это самое главное. Ваш регион, экология, сами эти горы, выходы реки. Если еще добавится вот это, как говорится, академия. Рішення про створення комунального закладу «Академія футболу» було прийнято Ужгородською районною радою ще 31 травня 2019 року. Ужгородська районна рада є засновником Академії футболу. У нас діє дитячо-юнацька спортивна школа, у нас діє, грають на Україну дитячо-юнацька ліга футбольної команди «Зенадін» називається. І ця ідея створення Академії футболу вже була давно, і нарешті ми її вже реалізували. В фінансовому плані, звичайно, що ми вже передбачимо на бюджет 2020 року фінансування Академії футболу. Вже призначено директора та відібрано перших 12 вихованців, з якими займаються два професійні тренери. Першого числа вже проводить набір ідей, іде тренувальний процес. Всі бажаючі запрошуємо. Ми плануємо так, що з осені учасники нашої академії, вихованці, будуть брати участь у чемпіонатах України по футболу в групах U15 та U17. Попереду багато роботи, набір штату майбутніх спортсменів та відточення майстерності на тренуваннях. Почнемо популяризацію з футбольного клубу «Минай». Є у нас ідея створити відділення на базі Середнянського стадіону, щоб діти далеко не їздили, не тренувалися, тому що батькам буде накладно їх возити сюди. Ну і, звичайно, є метою першочерговою – це створити інтернат для дітей, які будуть проживати, тренуватися в одному місці. І далі розвивати інфраструктуру. І на сьогоднішній день ті стадіони, які ми бачили, і бачили стадіон штучним покриттям разом з Олександром Васильовичем, дивилися, яка якість, який високий сучасний європейський рівень. І я впевнений, що після відновлення інфраструктури обов'язково будуть відновлюватися і додатково прийдуть діти до футболу. Завдяки цьому обов'язково великий футбол, я впевнений, що повернеться на Закарпаття. У планах проведення міжнародних юнацьких змагань на базі футбольних клубів краю. Закарпатський футбол має перспективи, адже всі передумови для нього в регіоні є. Ну і, власне, всупереч цьому Україна була, є і буде. Вона крізь терни продирається до зірок, тож на сам кінець з Днем Незалежності та Днем Народження країни ми її любимо. Про це від закарпатців та телеканалу «Імстудіо». 24 серпня вся Україна відзначає дуже важливе свято – День Незалежності. Усі ми пройшли чимало випробувань і немало залишається попереду. Але водночас залишаємося сильними та незалежними. Я люблю Україну. За те, що вона Україна, багата, родюча, гарна, найпрекрасніша на планеті Земля. За те, що вона є Україна. За те, що вона є українською і має бути українською державою. За те, що ми тут живемо і будемо жити. Я люблю Україну. За природу, за людей доброжелательних, працьовитих. І то, що ми тут народилися, це наша батьківщина, і треба любити, якою би вона не була. Люблю за землю, люблю за свій народ. Пишаюся ним, бо нас самі кращі люди, самі гарні, самі прекрасні жінки. Це не тільки я говорю, це кажуть в усьому світі. Нам є чим пишатися. Щиро дуже вітаю. Найкращий день в Україні, День Незалежності. Бажаю всім міцного здоров'я, багато радості, успіхів, хто працює в роботі, а хто відпочиває у відпочинку, на благо незалежної України. Днем Незалежності вітаю Україну, щоб завжди Україна була такою малозвучною, такою мирною, щоб вона була країною українцям, бути такими вже трудолюбивими, мирного неба нам всім. Дорогі шановні українці, вітаємо вас з Днем Незалежності, здоров'я, наснаги.
творчості в житті, не здаватися ніколи, радості, щоб в житті все відбулося. І я думаю, що разом ми будемо будувати нову країну, нашу Україну. Я люблю Україну. Україна – це моє життя. Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, як свічечка. Хвилюють, маюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україно моя! Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Василь Симоненко. А ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер. Україна – це ексклюзив. По ній пройшлися усі китки історії. На ній відпрацьовано усі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни. Ліна Костенко. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну. Красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Для всіх ти мертва і смішна, для всіх ти бідна і нещасна. Моя Україно прекрасна, пісень і волі сторона. Олександр Олесь. Любіть у коханні, в труді, у бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни. Всі свої ласки, щедроти, ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа. Щастя, дай Боже, народу і многая, многая літа. Для нас вона в світі єдина, одна в просторі в солодкому чарі. Вона у зірках, і у вербах вона, і у кожному серце ударі. Тож бережімо нашу батьківщину, нею варто пишатися. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Побачимось. Все буде добре.